Літня пора – час відпусток та відпочинку. Всі масово виїжджають з міста і рух у коридорах чи біля вашої домівки стихає. Тому для грабіжників літо – найбільш робочий сезон. Тривала відсутність господарів спокушає домушників до дії. Як показує наша статистика поліції, це десь на 60-70% збільшується кількість протиправних посягань на помешкання, тому що злочинці теж не сплять, і вони розуміють, аналізують, що люди виїжджають у відпустки, і їхні помешкання залишаються без нагляду. Як зазначають у поліції охорони, невідомі символи, позначки на дверях – все це може свідчити про заплановане пограбування вашого помешкання. Як правило, злодії не лізуть в непідготовлену квартиру чи дім. Вони заздалегідь планують проникнення. Для цього ставлять різні мітки та символи. Домушники, як їх називають в поліції, ретельно завжди готуються до цих всіх випадків. Вони дивляться, хто є в помешканні, які графіки приходу, уходу з роботи на роботу, як люди залишають помешкання. Спілкуються з сусідами своїми, дивляться, як захищене саме майно. Захистити своє житло можна одним із дієвих способів – встановивши сигналізацію чи встановіть металеві двері з надійним замком. Встановлення тих же самих металевих захисних дверей, бажано з замком врізним, а краще ще з двома замками, що дає час для того, щоб злочинці так чи інакше затримувалися при відкритті дверей. Далі ми, як розглядали моменти, може ролети на вікна обов'язково, якщо це перший, бажано, якщо навіть останній етаж, тому що у нас зараз такі скалолази є, які спускаються навіть по вірьовках і заходять в помешкання громадян. Ну, а на сьогоднішній день надіявіший спосіб – це все-таки відеоспостереження встановити. Встановлення відеоспостереження дасть вам змогу постійно наглядати за своїм житлом, де б ви не були. А при встановленні сигналізації охоронна фірма одразу зможе виїхати на місце і затримати грабіжника, якщо він проник до вашого помешкання. Євгенія Манич, Сергій Глоба, телеканал «Центральний».